Більше повноважень для виконуючого обов'язки міністра. Верховна Рада сьогодні зібралася на позачергове засідання спеціально, аби розглянути один єдиний законопроект із правками президента. Цей документ розблоковує конкурси на державні посади, а от зміни до нього надають більше прав виконувачам обов'язків. І насамперед це стосується Юрія Вітренка, який вже кілька місяців не може посісти крісло очільника Міненерго. Тож це вже назвали законопроектом під одну людину. Про все розкаже Анна Камінєва. Усе заради нього. Аж два голосування за призначення міністром, щоправда провальних, вето на закон та ціле позачергове засідання. Аби Юрій Вітренко таки очолив енергетичне відомство, президент закликав своїх депутатів підтримати його правки. І, подейкують, навіть пригрозив розігнати раду. Те, що зміни писались під одну людину, в монобільшості заперечують. Президент України підтримує всі положення законопроекту, який переданий йому на підпис, крім двох, які просто в результаті того, що була відповідна спішка в залі, вони є юридично недосконалими. Це зауваження президента має конкретне прізвище, що би ви зараз не говорили. Це прізвище Юрій Вітренко. Саме заради нього пропихується цей закон. Правки, по суті, прирівняють виконувача обов'язків до міністра, стверджують в опозиції. Функції ті самі, однак крісло отримати легше. Ми проти того, щоб в обхід парламенту призначали міністрів, вони мали такі самі повноваження. Вибачте, нас скоро взагалі парламент буде не потрібний. Це корупціонер найвищого рівня. Це Юрій Вітренко. Верховна Рада його двічі не підтримала. Двічі президент його наполягав і сунув на цю посаду. Тоді президент вирішив внести законопроект в наглу, призначити виконуючого обов'язки пожиттєво з повним спектром повноважень, не проходячи парламент. Попри критику, голосів в залі знайшлося більше, ніж достатньо. За 267 рішення прийнято. Тепер можна призначити Юрія Юрійовича, він може зробити ці дії, ці бюджетні розписи. Можна призначати виконуючих обов'язки із перших заступників міністра або заступників міністра на невизначений термін. Термін в монобільшості обіцяють все-таки встановити, але пізніше, як і втретє, внести кандидатуру Вітренка на посаду міністра. В опозиційних фракціях непослідовності колег з монобільшості дивуються. Кажуть, самі ж раніше обмежили повноваження ВО міністрів. І зараз всі ті самі 289 депутатів, які тиждень тому за це проголосували, сьогодні під тиском Банкової переглянули свої рішення. Якщо ви не можете назначити міністра, яка підтримує зал парламенту, ну, значить, надо менять его, надо привести министра, который поддержит парламент. Сегодня допущена колоссальная ошибка, поскольку парламент сам себя исключил из процесса назначения кадров. А это значит, что могут просто со стороны брать опять каких-то левых людей, приводить, назначать, и хай сидят там и творят, что хотят. На тому и розійшлись. До наступного понеділка. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Богдан Саврудський. Подробиці телеканал Інтер.